Смоленську взяли участь 7 спортсменів. Загальна медалька команда зайняла 3-е командне місце, каже Петро Подрецький. Наші спортсмени завоювали на цих змаганнях 15 медалей, з них 8 золотих і 7 срібних. Найбільші здобутки у Кизим Ігоря, на рахунку якого 4 золоті і срібна медаль. Денис Баблюк має 3 золоті медалі і Красота Давид 2 золоті медалі. Дівчата наші також виступили доволі таки гарно. Мають по 2 срібні медалі Савєлєва Анастасія, Тарканій Маргарита і Гілевич Кристина. Хмельницькі спортсмени мають високий рівень підготовки, додає Петро Бадрецький. Рівень підготовки доволі таки високий. У нас в команді виступало 4 майстрів спорту міжнародного класу і 1 майстер спорту, 1 кандидат майстрів спорту. Всі вони являються членами збірної команди України. Незважаючи на загружений графік змагань, спортсмени виступили непогано, вважає Петро Бадрецький. Складність полягала в тому підготовки до цього чемпіонату, що у нас на протязі 25 останніх днів, це вже третє змагання. Перший був це чемпіонат Європи в Угорщині, де наші завоювали 11 медалей. Потім був чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Маємо 17 медалей. І зараз чемпіонат України серед дорослих. І, так би мовити, проміжок між цими змаганнями складав 3-5 днів. Денис Баблюк отримав 3 золоті медалі. Хлопець каже, що підготуватися до змагань тренувався до 5 годин на день. Хотілося 4 золотих. Тренування йде від 3 до 5 годин. Це вже в кожного індивідуально. Коли ти починаєш займатися професійно, то ти вже починаєш більше приділяти цьому уваги, більш серйозніше до цього ставитись. В цьому виді спорту головне вміти концентруватися і морально налаштовуватися, каже Денис Баблюк. На початку головне і техніка, і моральний якийсь настрой. А в кінцевому результаті, коли вже ти техніку підводиш на певний рівень, то всі проблеми решту залишаються в голові. Наступний чемпіонат України відбудеться у місті Хмельницький 24 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.